Небезпечний Херсон. У місті серед білого дня вбили людину. Трагедія сталася на автомийці в одному з мікрорайонів Херсона. 30-річний чоловік приїхав помити машину і тільки-но встиг вийти з автомобіля, як його впритул розстріляли з пістолета. Чоловік отримав смертельні поранення, три кулі потрапили у спину та в шию. Правоохоронці кажуть, вбивство сталося на ґрунті боргових розбірок. Потерпілий був раніше судимий за розбій, а стріляв у нього приватний підприємець. Убивця наразі у розшуку.